На автошляху міжнародного значення М-25 КПП Соломоново, ЧОП, Велика Добрунь, Януші з під'їздом до КПП Косино протягом року тривали ремонтні роботи майже щоденно, а іноді навіть і вночі. Дорожнє полотно відновили на частині маршруту, що проходить через село Балажер на Берегівщині. Тут фахівці посилили основу, уклали нове асфальтобетонне покриття, нанесли горизонтальну розмітку та укріпили узбіччя. У населеному пункті є кілька туристичних локацій, до них тепер дібратися можна новою дорогою. Безпечно та комфортно завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво». Балажер також відомий тим, що про нього зняли документальний одноіменний фільм, який виграв одну з нагород на інтернаціональному фестивалі студентських фільмів.